У Новомосковську горіла 9-поверхівка на вулиці Гетьманській. Спершу зайнявся балкон на 6-му поверсі. Через сильний вітер полум'я перекинулося вгору і охопило ще 3. Рятувальники евакуювали мешканців і взялися гасити вогонь. На це у них пішло більш ніж 2 години. Обійшлося без постраждалих. Причини загоряння встановлюють. Скривалися нами квартири, де не було мешканців, де не було ключів, тобто ми примусово їх скривали, ці квартири, для того, щоб виявити постраждалих. Було врятовано 2 чоловіка, один з яких з 8-го поверху був спущений по автодрабині. З 7-го поверху ми громадянина вивели за допомогою, наші працівники за допомогою засобів захисту.